Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Нью-Йоркська публічна бібліотека виклала у вільний доступ понад 670 тисяч знімків українців від 1860 по 1880 рік. Серед них є унікальні світлини французького фотографа Жана Рауля. Він зробив їх під час подорожей Україною. Рауль у 1860 по 1880 роки жив в Одесі і мав на вулиці Дерибасівський фотоательє. За серії фотографій етнографічного жанру його двічі нагороджували на Паризькій географічній виставці 1875 року та на Всесвітній виставці у 1878 році. І ось, друзі, сідайте зручніше. Усі 670 тисяч знімків я показувати вам не буду, тому що це займе дуже багато часу. Але десяток покажу, який назнімав французький фотограф Жан Рауль. Тому дивіться на ці світлини, коментувати далі я не буду. А комент ви напишете обов'язково під цим відео.